Луцька міська рада не зраджує традиціям. Після короткої перерви чергове пленарне засідання 65-ї сесії розпочали не лише з виконання гімну України і хвилини мовчання за полеглими героями, а й з молитви. Вчергове «Отче наш» взявся проголосити, продекламувати, а точніше прочитати зі свого макбуку депутат Роман Бондарук. Однак наприкінці він знову призабув слова. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо твоє царство і сила, і воля. Амінь. Царство, сила і слава. Після чергового виступу Романа Бондарука щодо моралі, етики та толерантності депутати взялися за розгляд питань порядку денного. Першими обговорили понад 100 земельних і перейшли до внесення змін до головного кошторису Луцької міської територіальної громади, адже наближається завершення бюджетного року. Серед першочергових змін, які озвучила головна фінансистка Луцька Лілія Єлова, повернення субвенцій і перерозподіл коштів, а також зняття грошей з ремонту комунальної установи «Хаб Ветеран» у розмірі понад 30 мільйонів. Зараз там 31 забирає. Яка історія буде з «Хаб Ветераном», скажіть, будь ласка. Ну, на даний момент залишається така сума, ну, яка може бути освоєна, але, скоріше всього, навіть і ці кошти не будуть освоєні. Враховуючи те, що кошти не будуть використані, оскільки роботи не проводяться, тому ми там і забираємо кошти. Мовляв, на «Хаб Ветеран» кошти в бюджеті на 2024 рік були закладені, але наразі освоєні лише на розробку проєкту реконструкції приміщення по вулиці Сергія Климчука, який було представлено 26 жовтня. І це при тому, що створити ветеранський хаб обіцявся сам міський голова Ігор Поліщук. Особисто ви казали, що несете відповідальність за цей проект. То скажіть, будь ласка, чи очікувати початок будівництва і реконструкції цьому році, чи вже планувати на наступний рік? Тому Валентин Хаймех задав меру конкретне питання – коли буде добудовано і відкрито хаб «Ветеран» у Луцьку. Однак у Ігоря Поліщука на будь-яке зауваження чи претензію завжди знайдеться відповідь. Мовляв, не все залежить від нього. Коли буде збудовано? Ну, коли так. Ми вже знаємо, який підрядник виграє тендер, які потужності будуть цього підрядника. Різні підрядники мають різні потужності. Розумію. Коли буде проведений тендер, тоді ми зможемо з підрядником говорити і озвучити відповідні терміни. За словами мера, орієнтовно до кінця місяця триватиме збір пропозицій від ветеранських організацій та військовослужбовців щодо майбутнього простору комунальної установи «Хаб Ветеран». Конструктивні будуть враховані під час затвердження остаточного проєкту. З урахуванням цих пропозицій та рекомендацій буде розроблена документація і оголошено закупівлю уже на безпосереднє будівництво. Однак, коли саме розпочнеться реконструкція обіцяного приміщення на вулиці Сергія Климчука, поки ані Ігор Поліщук, ані міська рада не знають.